24 червня у залі Львівського апеляційного суду розглянули справу у вбивстві 27-річного мукачівця Михайла Глеби. 9 листопада Мукачівський міськрайонний суд постановив, що Едгар Бішко жорстоко вбив Михайла Глебу, нанісши йому більше 21 удару ножем. За цей злочин суд виніс вирок мукачівцю у вигляді довічного ув'язнення. Тоді сторона захисту підсудного скерувала до суду дві апеляційні скарги. Адвокат Тричинець наполягав на виправданні підсудного, а адвокат Гаврилець на повторному розгляді справи. Сам підсудний також просив повторного розгляду справи. Списки обидві сторони, я прошу повернути справу на першу інстанцію, щоб було можливо довести ситуацію про те, що я ні в коєму разі не причетний до цієї ситуації. Захисники Едгара Бішка подали ряд клопотань, зокрема про додаткове допитування певних свідків, повторне дослідження таких доказів, як протокол огляду з місця події вбивства, протокол огляду тіла вбитого у морзі, постанова слідчого про вилучення речових доказів, а саме одягу трупа та висновки деяких експертів. Доводи сторони захисту з приводу допустимості протоколу отримання зразків для експертизи, якими відібрано зрізки, зрізи ногтів, волосся, букальний епітелій, постовується показами експерта поганого, обвинуваченого Бішко та самими протоколами, де зазначено, що зауважень немає. Відібрання біологічних зразків проводилося за згодою Бішка. Про це навіть сам в судовому засіданні, в своїх поясненнях, на запитання суду відповів ствердно сам Бішко. Водій Павлишинець, який допитувався в суді, також ствердив, що коли вони вже верталися з батьком, то він відчував, як Бішко, оскільки він сидів ззаді, він впирався коліном у його сидіння. Тобто це відчувається спиною. Це знову стверджує про те, що могла бути можливість, про те, щоб із його взуття потрапили якісь відповідні речовини і залишив він сліди. Серед аргументів, які мали б задовольнити апеляцію, сторона підсудного вважала те, що головні докази зібрані та досліджені неналежним чином і навіть можуть бути сфабрикованими. Мова йде про резиновий килимок з автівки таксиста, який у ніч вбивства підвозив Бішка, та зрізи нігтів самого підсудного. Ми вважаємо, що дані два докази зібрані з грубим порушенням вимог кримінально-процесуального законодавства, з грубим порушенням прав Бішка і з порушенням встановленої процедури збирання доказів. Тому як ці докази, так і всі подальші експертизи, які призначені в подальшому, мають визнаватися, повинні були визнаватися судом недопустимими доказами. Ще одним аргументом захисники підсудного вказали те, що головуюча колегії суддів Морозова мала взяти самовідвід у цій справі. Проте під час розгляду справи у Мукачівському суді на жодному засіданні сторони не заявляли про відвід до суддей. Вказана обставина не могла не вплинути на позицію судді та вказує на можливість упередженого ставлення при розгляді справи. Також підсудний переконаний, що на таке рішення колегії вплинули і родичі ключових свідків справи. Крім цього, на упередженість складу суду, на думку апелянтів, може вказувати те, що в Мукачівському міськрайонному суді на посаді старшого судових розпорядників Мукачівського районного суду працює громадянин Куга, який є батьком одного з ключових свідків в справі. Ви відвід судді заявляли? Ні, я відвід судді не заявляв. Стало відомо, що один із членів суддівської колегії, яка розглядала справу у Мукачеві після вироку, вказав пояснення, що він не згідний із таким вироком. Лише виніс окрему думку з цього приводу, тобто до якого претензії у сторони захисту немає. До Морозової є і до Монич. Як вважають захисники, такий вирок недоведений, і це вбивство не є особливо жорстоким. Завдання численних поранень при вбивстві відноситься до ознак особливої жорстокості лише в тому випадку, коли встановлено, що таким шляхом винний умисно завдавав потерпілому особливих страждань. Взявши до уваги усе вище сказане, колегія суддів ухвалила. Апеляційна скарга адвоката Гаврилець, захисника обвинуваченого Бішка, та апеляційна скарга адвокатів Вайдича, Тричинця, захисників обвинуваченого Бішка задоволити частково. Вирок Мукачівського міськрайонного суду Закарпатської області від 9 листопада 2018 року відносно Бішка Едгара Андрійовича скасувати. Призначити новий судовий розгляд кримінального провадження в суді першої інстанції. Запобіжний захід Бішко, тримання під вартою, залишити без змін до проведення підготовчого судового засідання, але не більше 60 днів. Серед головних аргументів такої ухвали судді вказали, що у суді першої інстанції не доведено, що вбивство було особливо жорстоким. Особливою жорстокістю, коли суд кваліфікував фабулу, викладав, вона не розкрита, особлива жорстокість. В чому вона полягала? А це як кваліфікуюча ознака.
Мати вбитого пані Клара розчарована таким рішенням. Пригадує, як тієї ночі знайшла свою дитину мертвою із численними ранами. Це боляче знайти свого сина у крові, не спознаючи його лице, і не знати, що то моя дитина. Хоча би я все чула, крики, але допомогти не могла. У мережі жінка неодноразово публікувала фото безпосередньо з цієї зловісної ночі. Вважає рішення Львівського апеляційного суду необ'єктивним, оскільки таке вбивство було спланованим і скоєне з особливою жорстокістю. Якби вбивство було би скоєно у фоні афекту, це друге діло, але вбивця готувався місяць на злочин. Прислідував мого сина, погрожував та ходив з ножем, якого бачили й друзі. Вони дали свідчення при опитуванні в залі Мукачівського суду. Як воно невмисне? Якщо вбивця Бішко чекав його в нашому під'їзді, все придумав і викрутив лампочки. У присутніх склалося враження, що колегія суддів особливо не вникає у суть справи, оскільки навіть могли не слухати свідчення сторін. Потерпіла мати загиблого Михайла Дреби сказала, що її сусіди перед тим днем, як вбили Мішу Глебу. Шановна колега, ви чуєте, що я вам кажу? Наразі ж за рішенням цієї ж колегії справу будуть розглядати повторно у суді першої інстанції. Це з початку справи ми починаємо з підготовчого судового засідання і цілий процес, як має бути згідно кримінально-процесуального закону, так само, як ми перший раз проходили процес, так і буде повторний розгляд. Інформації про перше судове засідання та про склад суддівської колегії наразі немає.